Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні знову з вами я, Ольга Володимирівна. І разом зі мною прийшло ось таке наше вже знайоме вільченятко. Згадали його? Та, ви минулого разу допомагали йому шукати його домівку, найвищу ялинку. Ось вони. Давайте з вами їх пригадаємо. Ця ялинка в нас була найнижча, ця ялинка вища, а ця ялинка найвища. Молодці! І ви всі дуже добре впорались і намалювали ці ялинки для нашого вільченятка. А що ж ви малювали? Так, ви намалювали біля найнижчої ялинки що? Так, вірно. Ви під ялинкою намалювали грибок. А потім біля вищої ялинки малювали що? Так, малювали квітку. Під ялинкою вищою. А біля найвищої ялинки що ви малювали? Так, ось таке чудове сонечко. Але ви його де малювали? Теж під ялинкою? Ні, звісно, ви його малювали над ялинкою. Ось тут. Бачите, яка у вас чудова вийшла картина. Ви великі молодці. А ви знаєте, сьогодні до нас знову повернулися наші цифри. Так, давайте їх пригадаємо. Ось вони. Всі вам добре видно. Так, це наша цифра. Цифра 1 та цифра 2. Так, а давайте про них згадаємо віршики. Цифра 1. Чи одиниця? Пряма й тонка, як шпиця. Рахунок та таблички починає одиничка. Так, шию гачком має. Хвостиком хвилю здіймаю. Подивіться, так це ж 2. Цифра дуже чепурна. Так, вони знову повернулися до нас. А зараз давайте запропонуємо нашому вільченяткові взяти наш грибок, віднести його матусі. Так, і що, подивіться, у нас залишилась лише одна квітка. Одна квітка. Але трохи згодом виросла ще одна квітка. Під нижчою ялинкою виросла ще одна квітка. І під вищою ялинкою теж росте одна квітка. А скільки квіток стало разом? Давайте порахуємо. 1, 2. Скільки всього квіток? Так. 2 квітки. І ми вже знаємо цифру 2, прибрати наші одинички та поставити ось нашу цифру 2, яка позначає число 2. І прочитаємо. 2 квітки. Всього 2 квітки. Але трохи згодом подивіться. Летять такі чудові. О, хто це в нас летить? О, так, звісно, це летять метелики. А скільки всього метеликів? Давайте порахуємо. 1, 2. Скільки метеликів? Так, звісно, всього 2 метелика. І вони побачили ці чудові квіти і хочуть попити з них нектару. Ось нас метелик. Якого кольору? Червоного. Ось він летить тут над ялинками. Над ялинками він пархає і спускається все нижче. На яку ж квітку йому сісти? На червону? Ой, добре, спускайся. Ось так спускається наші ялинки підняються трохи вище. Ось вони тут. І метелик всім
Червоний метелик сів на червону квітку. Але і другий метелик же ж тут у нас є. Він летить-летить. На яку квітку сідає? На якого кольору? Так, на синього. Ось він теж уже сів. А скільки у нас стало метеликів? Так, звісно, їх же два прилетіло. І ось наша чудова цифра 2, яка позначає число 2. Скільки метеликів? 2. Рахуємо. 1, 2. Всього 2 метелика і всього 2 квітки. Скажіть мені, будь ласка, а чого більше? Метеликів чи квітів? Звісно, їх же порівну. Метеликів 2 та квітів теж 2. А ось раптом і пішов дощик, і на галявині виросла ще одна квітка. Подивіться, ось яка вона чудова. Так, і скільки ж квітів виросло? Так, з'явилася ще одна квітка. Але чого ж тут більше? Квітів чи метеликів? Так, більше квітів. На скільки квітів більше? На 1. Так, вірно. Але що ж зробити, щоб їх було порівну? Так, треба дочекатися ще одного метелика. Дивіться, ось він летить. Дивіться, який гарний, чудовий, яскравий метелик. Якого він кольору? Так, жовтенько. І він зразу знайшов своє місце. І метеликів стало на 1 більше. Так, тепер чого більше? Квітів чи метеликів? Так, звісно, їх зараз порівну. І метеликів, і квітів порівну. Молодці. Але ви знаєте, я можу їх всіх зараз порахувати. Давайте порахуємо, скільки їх стало. 1, 2, 3. Скільки метеликів? 3 метелика, вірно. А квітів? 1, 2, 3. Скільки квітів всього? Так, всього 3 квітки. Навіть ялинок, давайте узнаємо скільки. Рахуємо. 1, 2, 3. І ялинок скільки? Теж 3. А ви знаєте, що число 3 позначається цифрою 3? Ось зараз я вам її покажу. Ось моя цифра 3. Подивіться, яка вона чудова. Я її поставлю ось тут. І зразу ми зможемо з вами знати і назвати, що число цифра 3 позначає число 3. 3 метелика. 1, 2, 3. Всього 3 метелика. Так само я можу сказати про квіти, що число квітів 1, 2, 3, всього 3 квітки, позначаються цифрою 3. 3. 3 квітки всього. Навіть ялинки у нас теж. Ось тут ми зараз поставимо нашу цифру 3 і порахуємо наші ялинки. 1, 2, 3. Скільки всього ялинок? 3 ялинки. Всього 3 ялинки. От, тобто, ми з вами сьогодні взнали, що число 3 позначається цифрою 3. І зараз я хочу вам показати нашу цифру 3. Подивіться. І розказати вам про неї віршик. Цифра 3, як чарівниця, симпатична і кругла лиця, буква З на неї схожа, переплутати їх можна. Ось така чудова цифра 3 до нас сьогодні прийшла. Але вона ще приготувала про себе казочку. І зараз ви можете її побачити на своїх моніторах. Ось сідайте уважно та слухайте. Казка про трійку. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок.
цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Трійка дуже пишається тим, що схожа на велику букву «З». Або на два місяці, які з'єдналися ріжками. Верхній менший півовал завжди катається на нижньому більшому і погукає «тр-тр-тр». Цифра 3 – то чарівниця, невеличка і кругла лиця. Як у казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Троє поросят, три ведмеді, три кота. Якось третього дня тижня пішла трійка до лісу по гриби. Недовго облукала лісовими стежками, а кошик уже повний. Лежать у ньому три боровики, три лисички, три опеньки, три сироїшки, три підберезники. Бачила трійка три мухомори, та брати не стала, бо знала, що вони отруйні. Але для деяких лісових мешканців мухомори – звичайна їжа. Повертаючись додому, наша трійка зустріла трьох вільченят, які гралися на лісовій галявині. Трохи згодом вона зустріла трьох каченят, які плескались біля озера. Біля свого будинку трійка побачила три кота, яких запросила до себе у гості. Вже втомилися ви трішки? Всі вставайте біля своїх стільців і виконуйте рухи разом зі мною. Вже втомилися ми трішки? Вийдем, діти, на доріжку. Наші ручки. Раз, два, три. Наші ніжки. Раз, два, три. Ось голівенька втомилась. Вліво, вправо нахилилась. Раз, два, три. Будем пальчики згинати та починати знову працювати. Так, і зразу давайте згадаємо, про кого ви дивилися казку? Так, звісно, ви дивилися казку про ось цю чудову цифру 3. Так? Цифра 3, як чарівниця, симпатична і кругла лиця, буква «З» на неї схожа, переплутати їх можна. А ще на що схожа цифра 3? Так, вірно, на гачки. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Так, а ще на що вона була схожа у казці? На два місяці, вірно. Зверху менший місяць, а знизу більший місяць. І вони ріжками один до одного ось так торкалися. Цифра 3. Так, а скільки ж тут у нас горонок виноградів намальовано? А давайте порахуємо. 1, 2, 3. Так, 3 горонки винограда. Молодці! А зараз давайте ще раз порахуємо наші метелики. Рахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 метелики. Так, тепер рахуємо наші квіти. 1, 2, 3. Всього 3 квітки. Але трохи згодом, це ж дощик же ж пішов, на галявині з'явилися гриби. Ось вирос один грибок. 1. А потім ще вирос один грибок. І трохи згодом виріс ще один грибок. І скільки ж грибів виросло на галявині? Скільки? А давайте порахуємо. 1, 2, 3. Так, всього виросло
вирос один гриб. Потім ще один гриб. І потім ще один гриб. І стало їх всього три. А ми з вами вже знаємо, що число три позначається цифрою три. Скільки у нас тут грибів? Так, три. Один, два, три. Всього три гриба. Молодці! А зараз наостанок давайте з вами пригадаємо, з якою ж цифрою ми з вами познайомилися? З якою? Так, вірно, з цифрою 3, яка позначає число 3. Вірно. А що ми ще з вами робили? Так, ми з вами рахували квіти. І знали, що квітів скільки? Всього 3. І число 3 позначається цифрою 3. Так, вірно. Ще ми з вами що робили? Так, ми з вами рахували, що? Метелики. І скільки всього було метеликів? Так, їх теж було 3. А чого було більше? Квітів чи метеликів? Чого було більше? Квітів чи метеликів? Так, звісно, їх було порівно. Було 3 метелика та 3 квітки. Молодці! А на самого початку ми ще з вами рахували і знали, скільки всього виросло ялинок. Скільки їх? Теж 3. Вірно, сьогодні ми рахували предмети, яких було завжди. Всіх було по 3. Та познайомилися з новою цифрою, з цифрою 3. А тепер я хочу дати вам домашнє завдання. Будь ласка, намалюйте нашу цифру 3. Можете викласти її з будь-якого матеріалу, намалювати, виліпити. А ще можете передивитись на нашому YouTube-каналі цю казочку і подивитися, що вам там більше всього сподобається, те й намалюйте. Але головне, щоб цього було всього 3. А на сьогодні я з вами вже прощаюся. До побачення, до нової зустрічі!